підтримує рішення, яке було прийнято щодо траси Козика і відповідно накладення санкцій. Там є цілий ряд розписано, де власне і входять один із елементів, це санкції відносно медіахолдингу, які є в його підпорядкуванні. Я хочу зазначити, що надзвичайно важливо, я думаю, через декілька днів ми побачимо, які правові рішення лежали в основі прийняття цього рішення Ради національної безпеки і оборони. І відповідно, що лягло в основу підписання указу президентом Зеленським. Зараз ми говоримо про те, що це ніби російська пропаганда, що це використання, скажімо так, в російських цілях даних медіахолдингу або даних каналів для того, щоб пропагувати тут, скажімо так, російські наративи. Однак я думаю, що причини є набагато більш широкими в своїй основі, і з ними я хотів би ознайомитися для того, щоб мати більш чітку позицію відносно цього питання.